отримано було 150 тисяч доларів двома кіберами, які входили в цю сепаратистську кримінальну терористичну організацію. Обидва погодились на це замовлення і фактично мали плани, які також у них вилучені разом зі зброєю на виконання, на здійснення таких резонансних вбивств. Але крім депутата, підтверджую, що були і активісти міста Одеси. Деяких я особисто з них знаю, тому я думаю, що для мене було важливо і для тих співробітників, які не спали ніч і день, це все ж таки затримати, не дати скоїти такі суспільно небезпечні вбивства. Служба безпеки розуміє, з ким має справу. Ми розуміємо, хто до нашого приходу в службу підготував відокремлення і сепаратизм на сході України. А відтак ми чітко в очі всім говоримо, ми таких планів більше вам здійснити не дамо. Немає тої влади, яка вам потурала і фінансувала, а відтак жоден з таких проявів, навіть такі масштабні і небезпечні, які станом цієї або протягом цієї ночі нами тероризовані і ліквідовані в Одесі, нас не зупинять.